Цікавий дизайн та логотип. Ще півроку тому були лише розмови, а зараз починає вимальовуватися новий образ терміналу аеропорту Дніпра. Як вигляд матиме будівля зовні та всередині, та в якому стилі вона буде? Розробники вже оприлюднили проєкт майбутнього терміналу. У внутрішньому убранстві терміналу приміняється скандинавський стиль. Відповідно, це світле дерево, світлі поли, плітка, камінь. Пасажиропотік, навантаження аеропорту, парковку та логістику розробляла австрійська компанія, автор проєкту Віденського аеропорту. Він вважається одним із найзручніших у Європі. Сам термінал проєктувала українська компанія. Представники місцевої влади запевняють, роблять все, аби проєкт став реальністю. Ми все обезпечили. Ми обезпечили гроші, ми обезпечили тендерну процедуру. На сьогоднішній день немає ніякої задержки зі сторони держави. Паралельно робимо ще земельний вопрос. Розробники кажуть, будівельні роботи по спорудженню нового терміналу Литовища планують розпочати влітку. По завершенню мешканців та гостей області чекає красивий, сучасний та комфортний термінал. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».